Літо, канікули, радість дітей та різні розваги. Усе це можна побачити в Артеку. За відпочинком стоїть важлива місія – турбота про здоров'я кожної дитини. У Міжнародному дитячому центрі «Артек» презентували програму з підвищення якості медичного обслуговування дітей. «Артек» отримав сучасне медичне обладнання від турецького агентства із співробітництва та координації ТІКА. У нас перебувають діти на оздоровленні та відпочинку переважно пільгових категорій, тобто вони не мають доступу до медичних послуг за місцем проживання. А враховуючи, що нам турецьке агентство ТІКА постачало обладнання в такі кабінети, як офтальмологія, отоларингологія і лабораторія, ми маємо можливість провести якісну комплексну діагностику для дітей. У заході взяли участь надзвичайний повноважний посол Туреччини в Україні Мустафа Левен Більген, заступник міністра охорони здоров'я Євгеній Гончар, генеральний директор центру Сергій Копустін, координатор програм ТІКА в Україні Ях'я Кемаль Тунджа та інші. Щороку «Артек» приймає понад 11 тисяч дітей, переважно пільгових категорій, зокрема з прифронтових територій, де доступ до медичних послуг часто обмежений. Для нас це ще один крок нашого співробітництва, і те, що ми робимо, діти відчувають. Вони іноді вони бачать, що є турецькі прапори, вони розуміють, що Турція долучається до допомоги для них. Коли всі делегації приходять, я кажу, що багато ми змогли зробити краще за допомогою наших турецьких партнерів, ніж ми б зробили самі. Тим більше в непрості часи для України Туреччина і ТІКА не залишає підтримку «Артека», і за це ми надзвичайно вдячні. Цього року Міжнародний дитячий центр «Артек» відзначає 100-річчя з дня заснування. ТІКА тісно співпрацює та допомагає центру. Sağlık birimine verdiğimiz donanımın açılış programını yaptık. Büyükelçimizle beraber, Sağlık Bakanlığı yardımcımızla beraber. Projeyle sağladığımız ekipmanlarla yılda 11 binden fazla çocuğun buradaki muayenelerinin ve tedavilerinin aslında kapasitesi artırılmış oldu. Özellikle kırsal kesimden gelen, savaş bölgesinden gelen ve teknik açıdan ve ekonomik açıdan bu sağlık hizmetine çok da ulaşamayan çocukların burada temel bir sağlık muayenesinden geçmeleri, bir sağlık testinden geçmeleri amaçlandı. Ініціатива стала важливим кроком у зміцненні інфраструктури центру та створенні кращих умов для здоров'я і розвитку дітей з усієї України.